Фатальний подарунок. Поліцейські розшукали колегу військовослужбовця Геннадія Частякова, який подарував йому в день народження гранати. Попередньо, за інформацією ЗМІ, йдеться про полковника Тимченка. У його кабінеті вже теж провели обшук і вилучили ще два аналогічні боєприпаси. Нагадаю, помічник головнокомандувача Валерія Залужного, майор Геннадій Частяков, загинув напередодні у власному будинку. Він приніс додому подарунки від колеги, вирішив показати сину гранати. Одна з них здетонувала. Військовий загинув на місці, його 13-річний син у важкому стані в лікарні. В помешканні також була дружина з донькою, вони не постраждали. Ну а про деталі трагедії маємо нагоду розпитати Мар'яну Реву, речницю Міністерства внутрішніх справ. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Мар'яно, вітаю вас. Вітаю, студія, вітаю, Україну. Прошу, які, якщо можна, які деталі щодо загибелі майора Геннадія Частякова ви ще можете повідомити сьогодні? З моменту трагедії, з моменту того, як виїхала поліція на місце події, слідчо-оперативна група працює, докладаючи всіх зусиль для того, аби встановити всі першочергові хоча б обставини цієї трагедії. Те, що відомо на даний момент, що граната, яка вибухнула, була подарунком, і вже у нас є свідчення цієї особи, яка подарувала цей презент, він був у вигляді коробки, всередині там знаходилась пляшка алкоголю та 6 гранат. Як говорить сам підозрюваний, ймовірно, процесуальний статус йому не визначений в побутовому сенсі цього слова, що він подарував ці гранати колезі, зауваживши, що гранати є дійсно бойові, щоб він звернув на це увагу. Але, очевидно, на жаль, всерйоз ці слова не сприйняв загиблий і, на жаль, маємо таку жахливу трагедію. Цілу ніч працювали слідчі на місці події, вилучені відповідні предмети, зовні схожі на гранати, їх буде направлено на експертизу для того, щоб встановити, що це за боєприпаси. Надалі буде встановлено шляхи надходження цих боєприпасів, на яких підставах вони були передані іншим особам. Тобто це великий комплекс заходів, це великий комплекс слідчих дій, які якраз направлені на те, щоб ми встановили дійсно, що трапилося. Але за цією інформацією, яка зібрана наразі, ми можемо стверджувати, що це був саме нещасний випадок, саме необережне поводження з боєприпасами. Але я не можу, тим не менше, не запитати, чи розглядається, бодай, ну, побіжно інші версії, ну, наприклад, про російський слід, беручи до уваги значущість загиблого? Станом на зараз поліція розслідує кримінальне провадження за фактом загибелі людини та необережного поводження з боєприпасами. Але не виключено, що ця справа буде перекваліфікована у відповідності до зібраних доказів. Наразі якусь іншу інформацію прокоментувати я не можу. Пані Мар'яно, принагідно розпитаю вас, чи відомо якісь, можливо, нові відомості щодо стану сину Частякова, постраждалого в результаті вибуху? Підліток знаходиться в тяжкому стані, він під наглядом лікарів. Будемо сподіватися, що все буде добре. Також дитина, дівчинка, донька теж отримала незначні легкі ушкодження, з нею все гаразд, але, на жаль, ця трагедія також залишиться надовго у психологічних травмах дітей, тому зі свого боку ми закликаємо осіб не використовувати, не привозити з собою, не зберігати вдома зброю, боєприпаси. В тому числі для цього і працює Національна поліція на блокпостах, тому й проводяться перевірки, щоб таких трагедій можна було б уникнути. Власне, з цим було пов'язане моє наступне питання. Можливо, ви ще щось додасте з приводу того, який взагалі урок, на вашу думку, має винести ситуації наше суспільство, яке безумовно травмоване війною, війна йде далі.
Напевно, основний урок – це про те, що не потрібно війну приносити своїми руками у свій же ж будинок, у свої кабінети, не потрібно її дарувати близьким, друзям та колегам. Війна триває, ми маємо боротися за перемогу, всі разом сили безпеки і оборони згуртовані заради цієї однієї мети, і нам потрібно залишатися єдиними. А і ще відносно от обігу зброї, взагалі можливості, за якої, нехай навіть людина, яка має там для цього можливості, дарує іншій людині гранати в якості подарунку. Ну, не будемо вдаватися, комусь може здається, що це нормальний подарунок. Чи ведеться якийсь реєстр зброї? Чи буде зроблено щось для того, щоб контролювати ту зброю, обіг якої, як ми бачимо, існує в тилу? Звісно, як ви знаєте, в МВС працює єдиний реєстр зброї, тобто цієї зброї, яка дозволена в обігу. Крім того, зараз ми очікуємо прийняття закону про так звану трофейну зброю, тобто це та зброя, яка була видана людям для відсічі збройної агресії відповідними органами, а також вся зброя, яка була знайдена на місцях бойових дій. Основна мета цього законопроекту – це те, щоб вся зброя, яка є на руках у наших громадян, щоб вона була облікована. Ми цю зброю маємо зареєструвати, ми, я маю на увазі, Національна поліція України, і, звісно, до завершення воєнного стану ця зброя перебуватиме на руках у громадян для того, щоб вони могли в разі потреби дати відсіч ворогу. Але вона обов'язково має бути зареєстрована і облікована. Це питання безпеки. Пані Мар'яно, я вам дуже дякую за ваш коментар, за ваш час і, звісно, за вашу роботу. Я нагадаю, що це Мар'яна Рева, речниця Міністерства внутрішніх справ, була у нас на зв'язку. Дуже вам дякую. На все добре. Дякую.